Помолодшати на 10 чи навіть 15 років – сьогодні це реальність. Сучасна пластична хірургія здатна скоригувати будь-який нюанс. 2 місяці тому Владислава змінила собі форму носа. Корекцію робила у Києві. З дитинства дівчині було важко дихати, тож операція була неминучою. А от ідея зробити естетичну корекцію прийшла у підлітковому віці. В принципі, була з дитинства мрія зробити грабін. Ну як з дитинства? З років 14. Вот, и уже если так пошло на то, если нужно было сделать не с эстетической, то я думаю, почему бы и с эстетической не сделать? Корекцію носа Владислава робила за провідною технологією – п'єзоринопластика. Це коли завдяки ультразвуку хірурги коригують форму носа, можуть поправити довжину та навіть прибрати горбинку. Головна перевага – швидке одужання. Наша героїня відновлювалася усього 10 днів. Обійдеться така процедура у середньому у 5 тисяч доларів. Проснулась після операції, думала, що вона не почалась, може щось не так пішло і мене розбудили. Я зразу спросила у врача, у мене вже все, я закінчила. Вони кажуть, да. Вообще ничего не чувствуешь, расслаблен, ничего не болело, ни синяков у меня не было, ничего такого страшного, как вот рассказывают после ринопластики. У Дніпрі пластична хірургія також йде в ногу з часом. У пластичного хірурга Андрія Шевцова протягом місяця коригують свою зовнішність 15 осіб. З них половина робить мамопластику – корекцію молочних залоз. Ця операція сьогодні найзатребуваніша у всьому світі. Можна обрати будь-який розмір, втім головний критерій, каже лікар, пропорції власного тіла. Перед тим, як подбирать імплант, звісно ж, учитывается і окружність грудної клітки, і окружність по ареолярному комплексу, сосково-ареолярному. У такій операції головна задача – знати міру. Занадто великий об'єм молочних залоз може призвести до проблем зі здоров'ям. Гнатися за великими розмірами, одразу потрібно учитывать, що це нагрузка. Це нагрузка на позвоночник, це тяжелее реабілітація. Це не завжди можливо, в кінці кінців, зробити. А ще сьогодні справжнє відкриття у сфері пластичної хірургії – ліпофілінг. Жирову тканину пацієнта пересаджують з однієї частини тіла до іншої. Це сучасна заміна імплантам. Проте чи є ризик, що власний жир зменшиться в об'ємі? Ну, набирає популярність, звісно, ліпофілінг. Стремляться відійти від імплантів. Іноді потрібно повторне вмішательство, як правило, через 3-4 роки. Але вони переносяться в рази легше, ніж імпланти. Частий вопрос – уходить ли жир? Да, він уходить. Но при хорошій техніці він уходить незначительно. Дуже багато жінок зараз марять тим, щоб щось у собі змінити. А на прикладі мене щось треба змінювати? Ось, наприклад, ринопластику мені потрібно робити чи ні? Якщо дуже придиратися, то расстояние между спинкой носа и кончиком носа имеет небольшое как бы углубление. И вот это углубление легко корректируется липофилингом. Угу. Тобто инъекциями, да? Да. Это маленький прокол со стороны слизистой, он незаметен, и он выполняет вот эту ямку. Кожна людина може знайти безліч недоліків у своїй зовнішності. Проте не слід забувати про власну унікальність. Вибір, як жити у гармонії з власним тілом, лише за вами. Чи то за допомогою здорового способу життя, чи естетичної косметології та хірургії. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.